говорить. Вот давайте обсудим ситуацию с притягиванием сюда к нам персонажей типа Поклонской, типа Гиркина. Да? Зачем это? Вот я разные версии слышал, у меня есть тоже своя, промолчу. Вот, но я хотел бы услышать, зачем вот именно от тебя и от Романа. Вот как тебе это видится? Ну, може, Роман, він бачить з Москви, а я потім скажу, у мене своя нетривіальна версія є. Хорошо. Я якраз зараз підготував відеоблог на цю тему. І фактично цей маршал чи генералісімус російської пропаганди збирається, ну він теж розмірковував вчора ввечері Володимир Соловйов про Гордона. І він настільки жорстко проїхався з таким, знаєш, презирством, з таким ну просто огидою до нього. І це цікаво, що росіяни, вони от всі ці речі, які такі можуть трактуватися як певні проросійські кроки, ну вони їх не цінять, ну м'яко кажучи. І ті, хто от думають, що ну, якби, ну нічого страшного, можемо трошечки з ними поспілкуватися, почути. Да. Почути один одного. Ми ж так давно не говорили. Ні, тут настрій на те, що в кінцевому випадку президент України і всі решта цілували російський чобот і вибачались за те, що Україна стільки років опиралась. Але а з приводу самих цих інтерв'ю, ну враження дуже, ну м'яко кажучи, такі різні, тому що росіяни, звичайно, використали це для того, щоб нести свою маячню і виправдовувати свої злочини. Не знаю, чи є тут якийсь сенс з точки зору ведення розслідування, про що, власне, і автор інтерв'ю говорить, але манера спілкування з ними, от в такому ключі, що ви такі мужні люди, ну, вона, як на мене, дуже дивна, тому що в Москві, де вони ж не з Лук'янівського СІЗО включаються. Звичайно. Чим вони ризикують просто, да. Тому, не знаю. З іншого боку, от те, що нормальна, звичайна людина з здатністю аналізувати речі чують, наприклад, того самого Гіркіна, ну він же прямо говорить, що Наташа буде вам співати українські якісь пісні, такі як Наташа, няш-мяш, а такі як Гіркін будуть спарювати животи українським громадянам. Ну, я не знаю, чи всі це зрозуміли, бо у нас є велика група проросійських засобів масової інформації, які входять в резонанс з тими речами, які говорять колаборанти і в даному випадку вбивці. І я там не готовий казати, що там це зрада чи це перемога. Перемоги точно нема в цій справі. І ну що, ми пустили людей, які вбивали наших громадян, і вони розповідали, чому вони це робили. Тобто, ну, я не знаю, як на мене, це трохи дивна історія. Это немножко по-малоросски как-то, по-меньшевартовски, скажем так.